Вітаю всіх дев'ятикласників, всіх дев'ятикласниць. Ми сьогодні розпочинаємо курс алгебри у 9 класі. Дуже відповідальний курс, тому що 9 клас для нової української школи закінчує цілий цикл. І наступний крок – це вступ у 10 клас академічного ліцею. Хто буде дивитися цей ролик і ці серію роликів ще у старій українській школі, 9 клас теж відповідальний, теж випускний, вам теж треба буде вступати у 10 клас. Тому налаштовуйтесь, будь ласка, на серйозну роботу. Наш перший розділ називається «Нерівності», буде містити 7 параграфів мого підручника для нової української школи, для старої, до речі, теж 7. В цьому розділі ви пригадаєте числові нерівності, подвійні нерівності, ознайомитеся з поняттям об'єднання і перетину проміжків, немножин, тут помилка, виправимо, лінійними нерівностями з однією змінною та їх системами, дізнаєтеся про властивості числових нерівностей, навчитеся розв'язувати лінійні рівності з однією змінною та системи лінійних нерівностей з однією змінною. Отже, давайте приступати до цього розділу. Параграф 1. Числові нерівності. Доведення нерівностей. Спочатку пункт 1. Числові нерівності. Ми пригадаємо, що в попередніх класах ми навчилися порівнювати будь-які числа та записувати результат порівняння у вигляді рівності або нерівності, використовуючи знаки дорівнює, більше, менше. Взагалі кажучи, порівняти два числа означає вказати, яке з них більше, яке з них менше, або вони дорівнюють один одному. Так, наприклад, 0,4 дорівнює дробу 2/5, звичайному дробу, мінус 2 більше, ніж мінус 11, а 5 менше 7. Для порівняння цих чисел ми використовували у різних класах різні правила, деякі з них ми сьогодні пригадаємо. Отже, коли ми подивимося на запис 5 менше 7, вираз, який записано зліва від знаком нерівності, називають лівою частиною нерівності, а вираз, який записано справа, правою частиною нерівності. Так, в останній нерівності 5 менше 7, лівою частиною є число 5, правою є число 7. Нерівності, обидві частини якої числа або числові вирази називають числовою нерівністю. Приклади таких числових нерівностей на вашому екрані. А ми з вами почнемо наш 9 клас з того, що пригадаємо, як порівнюються числа. І ви бачите, я пари чисел підібрав таким чином, щоб при порівнянні ми мали з вами пригадати різні правила. Отже, перша пара чисел 0,2, 0,3 – це десяткові дроби. Ціла частина кожного із цих десяткових дробів дорівнює нулеві, вони рівні між собою, я можу це написати. Тому ми починаємо порівнювати знаки після коми. Після коми у першого числа 2 десятих, у другого числа 3 десятих, у другого числа десятих більше, тому воно більше. Я тільки візьму більш товстий олівець. Друга пара. 0 і від'ємне число. 0 більше за будь-яке з від'ємних чисел, тому ми зразу порівнюємо. У третій нашій парі порівнюються два від'ємних числа. Двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший. Модуль числа мінус 1,5 – це 1,5. Модуль числа мінус 1,47 – це 1,47. Модуль першого числа більше, а для від'ємних чисел, порівнюючи два від'ємних числа, більшим є те число, модуль якого менше. Тому я знову-таки поверну собі блакитний і поставлю знак менше. Рухаємося далі. Далі нам треба порівняти 0,5 і 3/7. Можна це зробити двома способами. Я ці два способи окреслю. Перший спосіб 0,5 ми можемо записати як 1/2. І порівнюючи 1/2 і 3/7, зведемо до спільного знаменника 14, 7/14 і 6/14, і ми бачимо, що перше число більше. Можемо запропонувати і другий спосіб, з яким ми ознайомилися також у 6 класі. Якщо ми 3/7 запишемо у вигляді
Спробуємо записати у вигляді десяткового дробу. Ми маємо 3 поділити на 7. І коли ми будемо ділити, то буде 0, а перший знак після коми буде 4 десятих. Далі можна не ділити, і ми побачимо, що дійсно перше число більше. П'ята наша пара 4,3 і 4,1. Знову таки дуже по-різному можна. 2 способи як мінімум є. Я напишу 4,3, 4,1 і буду все-таки порівнювати як звичайні дроби. Цілі частини в них рівні. Зведемо до спільного знаменника, який є 30. Тут додатковий множник 3, а тут 10. Отже, тут у нас 4,9, тут у нас 4,10. Все-таки друге число трішечки більше на 1/30. Ну і нарешті, для того, щоб порівняти шосту пару, ми повинні пригадати, як число π можемо записати наближено. Я собі залишив місце, приблизно 3,14, ну і там далі багато знаків. Ну, тому тут 14 сотих, тобто 1/10, а у другого числа 2/10, тому друге число більше. Деякі з правил я вам нагадав. І зразу друге наше завдання, яке ви вже побачили, запишіть у порядку зростання числа. Для того, щоб записати у порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого, я собі виділю наступне. В мене тут так складено, що є від'ємні числа, я їх підкреслю червоним. Є додатні числа 2. І є число 0. Зрозуміла річ, що спочатку будуть йти від'ємні числа, потім буде йти число 0, потім будуть додатні. Для від'ємних чисел я таким чином склав, щоб вам нагадати, що числа мінус 2/5 і мінус 3/4 можна подати у вигляді десяткових дробів. Для цього ми 2 ділимо на 5, і це буде мінус 0,4. А тут мінус 3 ділимо на 4, мінус 0,75. Ну, я можу тут підписати. Після того, як я підпишу, інші 2 від'ємних числа в мене і так десяткові дроби, я можу розставляти у порядку зростання, тобто починаючи від найменшого. Найменшим числом є мінус 3/4. Що те саме, що і мінус 0,75. Потім мінус 0,6. Потім мінус 0,5. Потім мінус 2/5, а мінус 2/5, як ми з вами тільки що встановили, це мінус 0,4. Після цього, як ми з вами домовилися, число 0, і я маю 2 останніх додатніх числа, що в мене залишилося, теж розставити. Тут я використаю інший прийом. 0,6 більше, ніж 1/2, а 1/3 менше, ніж 1/2. Тому спочатку йде 1/3, а потім йде 0,6. Таким чином я розставив числа у порядку зростання. Наші уроки будуть тривалими. Дивіться їх, будь ласка, у декілька прийомів. І до таких простих завдань я вже з вашого дозволу відповідь писати не буду. Отже, давайте повернемося до нашого першого прикладу. У мене було порівняння 6 пар чисел, і до кожної пари я застосовував якесь своє правило. Я міг ще пар накидати, і тоді правила, ми більше правил пригадали, але в мене була інша мета. Моя мета була показати, що коли ми до кожної пари маємо застосовувати власне правило, це не дуже зручно. В математиці дуже хотілося б мати якесь універсальне правило порівняння чисел. Таке універсальне правило ми маємо. Другий пункт нашого підручника – загальне означення порівняння чисел. Для двох довільних чисел А і Б правильним є одне і тільки одне із співвідношень: А більше Б, А менше Б або А дорівнює Б.
Раніше ми використовували те чи інше правило порівняння чисел залежно від виду чисел. Натуральні числа, десяткові дроби, звичайні дроби з однаковими знаменниками або з різними знаменниками. До речі, кажучи, раціональні числа, там свої правила порівняння. Але зручно було б мати універсальне правило, написане у підручнику, і правильно написано. Тому у підручнику надається таке означення порівняння чисел. Якщо А більше Б, якщо А мінус Б більше нуля, і навпаки також правильно. Якщо А мінус Б більше нуля, то А більше Б. А менше Б, якщо А мінус Б менше нуля, і навпаки також правильно, якщо А мінус Б менше нуля, то А менше Б. І А дорівнює Б, якщо різниця А мінус Б дорівнює нулеві. Обернене твердження також буде правильно. І в підручнику наводиться приклад. Цим ми можемо порівнювати, скажімо так, за 6 класом ми ці числа можемо порівняти тими правилами, які ми тоді володіли. Ми можемо це порівняти. А от у 9 класі пропонується застосувати універсальне правило. Розглянемо різницю чисел 5 дев'ятих і 0,6. Записуємо 0,6 у вигляді звичайного нескоротнього дробу, зводимо до спільного знаменника і знаходимо, що різниця цих чисел дорівнює від'ємному числу мінус 2,45. Оскільки різниця дорівнює від'ємному числу, то перше із запропонованих чисел менше за друге, що написано у відповіді. Давайте, можливо, все... я думаю, що це досить природне, на мою думку, і, в принципі, можна запам'ятати, дуже просто, мені так здається. Давайте, кому важко, давайте я для перших завдань скопіюю. В третьому завданні автор пропонує: порівняйте числа m і n, якщо m-n різниця є числом додатнім 3,1. Тоді ми робимо висновок, що m більше n. У другому завданні різниця n-m є числом від'ємним, тому ми робимо висновок, що n менше m. Якщо m і n, можемо сказати, що m більше n. В принципі, у цієї відповіді, я думаю, вашим вчителям цілком достатньо буде. У третьому випадку різниця чисел m і n дорівнює нулеві. Значить, ці числа рівні між собою. У четвертому випадку n-m дорівнює додатньому числу 0,2. Тому n більше m. У третьому випадку, давайте я скопіюю, давайте ще раз, ви будете трішечки подивитись на це. Я думаю, що це зовсім не важко. У нашому п'ятому випадку m-n число від'ємне, тому m менше n. І у нашому шостому випадку n-m дорівнює нулеві, тому n дорівнює m. З вашого дозволу на такі прості завдання я вже писати відповідь не буду. Я можу, в принципі, червоним отак підкреслити всі відповіді. Ми бачимо дуже хороше, легке завдання на первинне відпрацювання цього математичного факту. Наше четверте завдання фактично є логічним продовженням третього. Яке чисел А чи Б менше, якщо А плюс Б дорівнює А плюс 5 дорівнює Б? Ми з вами маємо, якщо так підійти, рівність з двома невідомими. Рівняння з двома невідомими. З рівнянням з двома невідомими, як ми з вами знаємо з 7 класу, ми можемо проводити абсолютно ті самі дії, що з рівнянням з однією невідомою. Тобто ми можемо переносити доданки з однієї частини рівності в іншу, змінивши при цьому знак на протилежне. Для того, щоб було легше відповісти на питання, яке з чисел менше, давайте так і поступимо. Хоча я знав багато учнів, які подібні завдання виконували усно і зразу. Давайте все-таки поступимо так, як я сказав. Б перенесемо у ліву частину з мінусом, а 5 перенесемо у праву частину теж з мінусом. І тоді ми бачимо різницю А мінус Б.
Тобто ми бачимо різницю а мінус b, яка дорівнює від'ємному числу мінус 5. Може те, що воно від'ємне, поставити менше 0. Оскільки а мінус b від'ємне число, давайте червоним так і буду писати, то а менше b. Друга ситуація. Перенесемо а із правої частини в ліву з мінусом, а мінус 3 у праву частину з плюсом. Наша різниця b мінус а дорівнює 3. Дорівнює додатньому числу. Оскільки додатньому числу, то b більше а. Відповідь я тут напишу, не переживайте. У третьому випадку, коли ми виконаємо відповідні перенесення доданків, ми подивимося, що b мінус а дорівнює мінус 13, тобто це число від'ємне, тому b менше а. І в нашому четвертому випадку переносимо b з мінусом, 9 з плюсом. Різниця а мінус b дорівнює 9. 9 – це число додатнє, тому а більше b. А тепер давайте, тут буде відповідь, ми будемо давати відповідь на пряме питання, яке з чисел а чи b менше. Відповідь. У першому і другому нашому завданні меншим є число а. У третьому і четвертому меншим є число b. І нас чекає п'яте завдання. Я і такі даю, в принципі, в самостійних. Має вже бути якісь і легкі завдання. А ось таке завдання п'яте, яке на ваших екранах, воно є і в моїх книжках, і в самостійних, контрольних. Порівняти два числа. Ви бачите два числа ірраціональних. І тут для порівняння ми запропонуємо оцей підхід. Ми повинні дослідити, яка різниця. Ми вже з вами трішечки цей підхід застосували у четвертому. Ми досліджуємо, яка є різниця а мінус b. Додатня, від'ємна, 0 можливо. Такий самий підхід ми запропонуємо тут. Якщо нас просять порівняти два ось таких числа. Ось таких два числа я випишу, порівняти. То найбільш загальний підхід полягає в тому, що ми розглядаємо їх різницю і намагаємося цю різницю максимально спростити. Як максимально спростити? Звести до спільного знаменника. Тут у нас знаменник 1, тому найпростішим спільним знаменником буде знаменник другого дробу корінь із 11 плюс 3. Тут буде саме такий додатковий множник, а тут додатковий одиничка. Отже, ми отримаємо наступний дріб. Далі, я думаю, ви здогадуєтеся, треба провести спрощення у чисельнику. Вони там явно спостерігаються. Ці спрощення, використавши формулу скороченого множення а плюс b на а мінус b, це буде а квадрат мінус b квадрат. Тобто ми отримаємо корінь із 11 в квадраті мінус 3 в квадраті і мінус 1. Корінь із 11 в квадраті – це 11. Мінус 9 мінус 1 поділити на той самий знаменник. Після обчислення в чисельнику ми отримаємо одиничку. А далі треба досліджувати. Чисельник є числом додатнім, знаменник є числом додатнім, тому ця різниця є числом додатнім. Оскільки вона є числом додатнім, робимо висновок. Тому перше число більше, ніж друге. У другому завданні нас просять порівняти ось таких два числа. Ми з вами поступимо абсолютно так само. Ми можемо розглянути різницю цих чисел і з різницею цих чисел виконувати абсолютно ті самі дії, які ми з вами виконали у першому завданні. Я вже так ретельно не буду коментувати. Знаменник буде корінь із 6 мінус корінь із 5. Тут буде цей самий додатковий множник, формула скороченого множення діє, корінь із 6 в квадраті мінус корінь із 5 в квадраті і мінус одиничка. Це буде 6 мінус 5 мінус 1 на ось такий вираз. 0 поділити на ось такий вираз.
І ми отримаємо 0. Оскільки різниця цих чисел дорівнює 0, то ми робимо висновок. Тому перше число дорівнює другому. Ось так я склав. Шановні учні, я думаю, що хто добре вчився у 8 класі, може мені запропонувати другий спосіб. Давайте, хто не запропонує, я його сам покажу. Другий спосіб полягає в тому, що ми можемо подивитися на наш другий дріб і сказати, друге число, воно є дробом. А давайте ми звільнимося від ірраціональності у знаменнику цього дробу. Давайте домножимо на спряжений вираз чисельник і знаменник. Що ми побачимо? Ми побачимо, що чисельник корінь 6 плюс корінь із 5 знаменник 1. Тобто ми побачимо, що наше друге число дорівнює першому. Таким чином, є другий спосіб. Перший спосіб все-таки більш універсальний. Давайте ми напишемо відповідь. У першому випадку ось наше порівняння, я його пишу у відповідь, а точніше кажучи, копіюю. Да? А ви, будь ласка, коли будете там самостійні контрольні писати, ви, будь ласка, пишіть. У нашому другому випадку, наше друге завдання, ми отримали, що всі числа є рівні між собою. Ось така дуже хороша, цікава задача. Цей типаж, я особисто, як вчитель, досить багато даю на самостійних контрольних роботах. Повернемося до нашого підручника. Нагадаємо, написано у підручнику, що на координатній прямій меншому числу відповідає точка, що лежить зліва від точки, що відповідає більшому числу. На малюнку 1,1 точка, що відповідає числу m, лежить зліва від точки, що відповідає числу n, тому m менше n. Числові нерівності бувають правильні і неправильні. Наприклад, 5 дев'ятих менше 0,6, корінь із 2 більше одиниці – це приклади правильних числових нерівностей. 1,8 більше 2, 3/8 менше, ніж мінус 0,1 – приклади неправильних числових нерівностей. Крім знаків більше і менше, які називають знаками строгої нерівності, в математиці також використовуються знаки. Менше або дорівнює, або не більше. Ми частіше кажемо менше або дорівнює. Не більше, в математичних класах, може, кажуть. В більшості випадків кажемо менше або дорівнює. Ще один знак більше або дорівнює, або не менше. Знаки більше або дорівнює, менше або дорівнює називають знаками нестрогої нерівності. Нерівності, які містять знак більше або менше, називають строгими нерівностями, а ті, що містять знак більше або дорівнює, або менше або дорівнює, нестрогим. З означення співвідношень більше, менше і дорівнює, ми доходимо висновку, що А більше або дорівнює Б, якщо А мінус Б більше або дорівнює 0, А менше або дорівнює Б, якщо А мінус Б менше або дорівнює 0. Тобто, оце наше означення ми фактично можемо розширити. Ми можемо розширити для наших подальших потреб. Ці потреби ви прямо побачите сьогодні, але трішечки далі. А спочатку ми з вами розглянемо ось такий приклад цікавий. Доберіть яке-небудь число, яке більше від одного з даних чисел і менше від іншого. Результат подайте у вигляді подвійної нерівності. До речі, кажуть, що для такої пари чисел, як перша пара, я б сказав, що ми таке завдання бачили прямо у кінці 5 класу, до речі, кажучи. Там, можливо, воно по-іншому сформульовано. В моєму підручнику точно по-іншому, в підручниках інших авторів, можливо, і так само. Отже, ми повинні підібрати яке-небудь число, щоб отака подвійна нерівність була правильна. Тобто якесь число, давайте я трішечки так пограємося, як в 5 класі, я поставлю такий квадратик, і скажу, що я в квадратик маю написати таке число, щоб воно було більше, ніж 15,7, маленький квадратик зробив, але менше, ніж 15,8. Як мені це зробити? Здається, що нічого втулити не вийде, нібито.
Але ми можемо з вами пригадати, в тому числі і 5 клас, і сказати, що ми завжди після коми у десятковому дробі можемо написати нулі. Давайте ми напишемо тут 0 і тут 0. І тоді ми зрозуміємо, що ми в квадратик, давайте блакитне, можемо написати, наприклад, 15,72 буде більше, ніж 15,70 і менше, ніж 15,80. Цей самий фокус ми можемо запровадити і тут, дописати 0. Тут у нас праворуч просто 0. І тоді число, яке було більше, ніж мінус 0,10 і менше 0, ну, наприклад, мінус 0,5. Ну, наприклад. Цікава ситуація з третім. Ну, по-перше, я завжди вас закликав пам'ятати історію про корінь із 3, що корінь із 3 – це приблизно 1,7. Маленький технічний збій. Отже, наша перша можливість розв'язати це завдання. Перша можливість полягає в тому, що я завжди вас закликаю пам'ятати про число корінь із 3, що число корінь із 3 це наближено, корінь із 3 це наближено 1,7. Тут цього буде замало, треба знати ще другий знак після коми, там трієчка. І тоді, якщо ми це будемо знати, то просто на автоматі можна написати там 1,79, наприклад, соте. Це перший спосіб. А другий спосіб, все-таки, якщо ми не знаємо, тоді ми можемо поступити дуже хитро. І ми можемо, давайте я тут тоді 1,8 перетворю. Це корінь з 1,8 у квадраті, тобто це корінь з 3,24. Тут в мене корінь з 3, тут в мене корінь з 3,24. І між ними я можу поставити будь-яке число, в тому числі і раціональне. В мене ж нема вимоги. Доберіть яке-небудь раціональне число. Нема такої вимоги. Можу і раціональне поставити. Корінь із 3,17, наприклад. Відповідь, з вашого дозволу, писати не буде. Нас чекають дуже важливі 7 і 8 вправа. 7 і 8 вправа – це буде підготовка до нашої центральної частини сьогоднішнього уроку, наступна, яка буде наступна. 7 завдання звучить наступним чином. Із даних нерівностей вкажіть ті, які правильні для всіх значень А. Ті, які правильні для всіх значення. От я перший рядочок скопіював. Ну, я буду з вашого дозволу або галочку ставити, якщо правильно, або хрестик, якщо неправильно. Отже, А в квадраті більше 0. Чи правильна ця нерівність для будь-якого значення А? Ні, це неправильно, тому що є одне єдине число. А дорівнює нулеві, для якої ця нерівність буде неправильна. Чому? Тому що якщо А дорівнює нулеві, А в квадраті дорівнює нулеві, і 0 не більше 0, 0 дорівнює. Тому ця нерівність не є правильною для всіх значень А. Друга наша нерівність. Ну, я з вашого дозволу, давайте до третьої перейду. А от якщо б я тут написав більше або дорівнює, то це було б правильно. Тому що квадрат числа, як ми з вами вчили в кінці 6 класу, квадрат будь-якого числа або дорівнює 0, якщо це число дорівнює 0, або є числом додатнім, якщо саме число А додатнє або від'ємне. Тепер повертаємося до другого. Якщо в мене А квадрат, число додатнє або 0, перед цим додатнім числом я вставлю мінус, воно стає від'ємним. Якщо я перед нулем ставлю мінус, воно залишається нулем. Тому мінус А квадрат менше або дорівнює 0 – це теж правильна нерівність. А от менше 0 – це неправильна нерівність. Не для всіх А, точніше, воно виконується. Вона виконується лише для деяких А. А от для А дорівнює 0 вона не виконується. Вкажіть ті, які правильні для всіх значення. Ця нерівність не для всіх значення правильна, тому тут хрестик. Давайте я скопіюю наш другий рядочок.
а мінус 2 в квадраті більше нуля. Квадрат та числа більше нуля. Але ж є один випадок, коли дорівнює нулю, це коли сам вираз дорівнює нулю. Чи може вираз а мінус 2 дорівнювати нулю? Може, звичайно, якщо а дорівнює 2. Якщо а дорівнює 2, то вираз у дужках 0, 0 в квадраті 0, і більше нуля не буде, тому тут хрестик не для всіх значень виконується. Ну, а мінус 4 це нас просто в пастку хочуть поймати, зловити, звичайно, я візьму там а мінус 7 підставлю, і явно не для всіх а виконується, явно не для всіх а квадрат плюс 0,149 тисячних більше нуля для всіх а питають нас автор. Давайте міркувати. А квадрат, як ми з вами дивилися, більше або дорівнює нуля для всіх значення. Якщо я до нуля додам 0,149 тисячних, я отримаю число додатнє. Якщо до додатнього додам таке число, то я тим паче отримую додатнє. Отже, наша нерівність є правильною для всіх значень а. А більше, ніж мінус а. Дуже хочеться сказати, що воно нібито правильно. А це додатнє число, мінус а від'ємне. Да, правильно. На жаль, ні, ви забули 6 клас. Мій перший відкритий урок у житті називався «Чи може число мінус а бути додатнім?». Може число мінус а бути додатнім, якщо а дорівнює мінус 5, наприклад. Отже, якщо а дорівнює мінус 5, то мінус а – це 5, і наша права частина більше лівої. А оскільки автор питає вказати ті, які правильні для всіх значення, ця нерівність не для всіх значення правильна, лише для деяких. Отже, давайте писати відповідь. Вкажіть ті значення, ті нерівності, які правильні для всіх а. Я буду виписувати, з вашого дозволу, тільки номери 2, 3 і 7. Дуже цікавий наш наступний номер. Нехай а довільне число. Порівняйте з нулем значення ось такого виразу. Дещо ми з вами бачили у попередньому. Дещо ми, можливо, подивимося зараз. Отже, тут в мене вгорі будуть відповіді, а внизу буде, якщо потрібний, певний аналіз. Перша наша ситуація в нас така сама, як у попередньому завданні. Ось цей 7-й приклад. До квадрата ми додаємо деяке додатнє число. Тому значення даного виразу буде більше нуля для всіх значень а. Набагато цікавіша ситуація у другому. Я буду детально писати. А плюс 2 в квадраті для всіх значень а більше або дорівнює нуля, як будь-який квадрат. Дорівнює нулю, коли дорівнює мінус одиниця. Якщо я перед додатнім числом або нулем поставлю мінус, то я отримаю число від'ємне або 0, менше або дорівнює нуля. Потім, якщо я від нуля або від'ємного числа відніму четвірку, то число стане від'ємним. Отже, цей вираз менше нуля для будь-якого довільного значення а. А плюс 17 в квадраті. Як будь-який квадрат більше або дорівнює нуля, нам тільки треба перевірити, що якщо а мінус 17, воно дорівнює нулю, і тоді буде 0 в квадраті. Якщо а деяке інше число буде додатнє або від'ємне, тому це більше або дорівнює нуля. Хочу сказати, що я підібрав завдання, скажімо так, без пастки. Чому? Тому що я міг написати, наприклад, отаке що-небудь. З нулем це теж можна було б порівняти, да? Але це було б складніше. Все-таки головна мета цього завдання, 7 і 8, це підготуватися до наступного матеріалу. Ви його вже побачите буквально там через декілька хвилин. І нарешті наш другий рядочок. В нашому другому рядочку, завдання в тому числі є і цікавіше. Отже, в наше четверте завдання ми бачимо деякий квадрат а-1 в квадраті. А-1 в квадраті менше або дорівнює 0.
перепрошую, більше або дорівнює, ну це я вже поспішаю. Урок тривалий, хочеться, щоб ви до кінця додивилися, щоб ви навчилися. Квадрат більше або дорівнює 0. Якщо перед додатнім числом поставити мінус, воно стає від'ємним, якщо перед нулем поставити мінус, воно залишається нулем. Отже, ось такий вираз менше або дорівнює 0. А-2 в квадраті плюс 0,2. Квадрат числа це більше або дорівнює 0. Якщо я додам 0,2, стане більше 0. Отже, наше шосте завдання найцікавіше. Зразу я поставлю знак оклику. А-3 в квадраті плюс А плюс 3 в квадраті. Ну, квадрат ми вже з вами добре вивчили. Цей квадрат більше або дорівнює 0, цей квадрат більше або дорівнює 0. І здається, що ми маємо міркувати так. Якщо я додам в самому гіршому випадку 2 нулі, я отримаю 0. Якщо одне буде 0, інше додатнє, або обидва додатніх, я отримаю додатнє число. Тобто здається, що відповіддю має бути більше або дорівнює 0. Так здається. Але давайте собі задамо питання, а коли даний вираз може дорівнювати нулеві? Щоб він дорівнював нулеві, має дорівнювати нулеві кожний доданок. Причому це має відбутися одночасно. Тобто одночасно і А-3 має дорівнювати нулеві, і А плюс 3 дорівнювати нулеві одночасно. Тобто знак системи фактично. Ну, для першого виразу ми отримаємо А3, а для другого мінус 3. Тобто ми приходимо до того, що ці два вирази одночасно дорівнювати нулю не можуть. Тому знак дорівнює я маю так акуратненько підтерти. Цей вираз більше нуля для всіх значень А. Розпочнемо центральне місце нашого сьогоднішнього уроку. Воно називається доведення нерівностей. При доведенні нерівності ми будемо з вами використовувати це означення, яке на ваших екранах, ну я вже його кілька разів вам пояснював. Доведення нерівності є спеціальним видом завдань. На вашому екрані наше первинне завдання, яке ми будемо розв'язувати. Я хочу сказати, що ми з вами, починаючи з 7 класу, доводили тотожності. І у нас була така ситуація, що ми спочатку навчилися у початкових класах, у 6 класі навчилися розв'язувати рівняння, а у 7 класі розглядали доведення тотожностей. І коли ми дивимося на рівняння і на тотожність, то ми повинні прочитати умову, розв'язати рівняння або довести тотожність, бо зовнішньо вони виглядають так само. Якщо я з вами обведу ось таку нерівність, то ми з вами сьогодні доводимо таку тотожність, а через декілька параграфів ми будемо розв'язувати нерівності, які візуально будуть записані абсолютно так само. Тобто, якщо ви йдете по школі, заходите у якийсь 9 клас і на дошці бачите отакий запис, як у моїй червоній хмарці, то одні учні скажуть, що можливо це довести тотожність, а інші учні скажуть, можливо це розв'язати нерівність. Тому розв'язування нерівності і доведення тотожності – це різні процеси. І записи цих процесів ведуться по-різному. Доведення тотожності ми сьогодні з вами розглянемо, а розв'язування нерівності у нас ще буде, ну, скажімо так, достатньо не скоро, назвемо це таким чином. Так само, як і доведення тотожностей і розв'язування рівнянь – це різні процеси. Отже, доведіть нерівність, можна так формулювати. Можна формулювати, доведіть, що для всіх значень А виконується нерівність. Отже, починаємо наступним чином. Ми повинні довести, що вираз, який стоїть ліворуч, для всіх значень А більше, ніж вираз, який стоїть праворуч. Я перше завдання розпишу достатньо ретельно. Отже, розглянемо різницю лівої і правої частини. Лівої і правої частини нерівності.
І хочу зауважити, що коли ми будемо писати нашу праву частину після знаку мінус, ми її обов'язково маємо взяти в дужки. Маючи великий досвід алгебраїчний, ми з вами розуміємо, що даний вираз треба спростити. Ми розкриємо дужки, ми зведемо подібні, 3а і мінус 3а взаємознищуються, ми отримаємо 14. Отримане число 14 більше нуля. Тепер давайте робити висновок. Ми розглянули різницю деяких двох виразів і довели, що при всіх значеннях змінної а, яка входить у ці вирази, ця різниця більше нуля. Тому робимо висновок. Перший з цих виразів більше другого для всіх значень. Закінчуємо ми завдання на доведення нерівності, так само, як доведення тотожності, або словами, що і треба було довести, або словом доведено. Шановні учні, наголошую на тому, що оформлення цих завдань на доведення нерівності можуть бути досить різними вимогами ваших вчителів. Тобто ваші вчителі можуть це саме вимагати оформлення деякими іншими, скажімо так, способами. Ви, будь ласка, прилаштовуйтесь до того, як вимагає ваш вчитель. І тоді ви будете отримувати хороші оцінки. Інша справа, що є певна дискусія, чи можна так оформлювати, як розв'язування нерівності, от в мене не можна. Я вчу учнів саме так. А ви, будь ласка, прилаштовуйтесь так, як вчать ваші вчителі. Наша друга нерівність – довести ось таке, і ми можемо поступити абсолютно так само. Але тут я покажу два способи. Перший наш спосіб буде такий самий, як ми з вами доводили нашу першу нерівність. Тільки я вже цих слів, розглянемо різницю лівої і правої частини, вже писати не буду, урок тривалий, трішечки зекономлю час. Отже, розглянемо різницю лівої і правої частини. Будемо цю різницю максимально спрощувати. Розкриємо дужки. Напишемо мінус і розкриємо квадрат. Після цього розкриємо другі дужки за правилом, якщо перед дужками стоїть знак мінус. Я поміняв всі знаки на протилежний і побачив, що ця різниця для всіх значень х дорівнює числу мінус 1. Число мінус 1, як ми чудово розуміємо, давайте я червоним, менше нуля. Отже, ми приходимо до того, що наша різниця менше нуля для всіх значень х. Тому наш перший вираз для всіх значень х менше, ніж другий. Доведено. Маю сказати, що це приклад достатньо простий. Інколи бувають доведення тотожності, містять достатньо багато елементів спрощення. І для таких нерівностей нам може бути зручний другий спосіб. Фактично це той самий спосіб, це просто інше оформлення. Я подивлюся і скажу: шановний авторе, ми вам дуже дякуємо. Ви ж нам підказуєте, що перший вираз менше, а другий вираз більше. Ви ж нам підказуєте, ви ж нас просите довести тотожність, ви ж нам підказуєте. Ми вам дякуємо, що ви нам підказуєте. Тому я буду від другого виразу, який праворуч, віднімати той, який ліворуч, мені буде легше. І ви побачите, що це дійсно, скажімо так, на один крок менше, я вже не коментую. Різниця буде дорівнювати одинички, вона буде більше нуля. І таким чином ми можемо зробити висновок, що перший вираз більший другого. Можна тут написати доведення, якщо вам вчителі ваші дозволяють. Якщо не дозволяють, напишемо тому цей вираз менше цього. Тобто те саме, просто по-іншому напишу. І слово доведено. Два способи знати краще, ніж жодного. Нас чекає, просто там вже ми наїжджаємо на наступний номер. Нас чекає ось така нерівність, і ви, можливо, здогадаєтеся, що тут буде ситуація трішечки інша.
Ми розглядаємо різницю. Від лівої частини відняли праву. І дивіться, яка ситуація виходить. 3х і мінус 3х взаємознищуються, і це х квадрат плюс 2. І тепер розкривається мій секрет, що ми з вами такі номери вже розв'язували. Це був наш 8-й номер. І ми знаємо, що значення такого виразу більше нуля для всіх значень х, ми це з вами вже кілька разів промовляли. Тому, оскільки ця різниця більше нуля, робимо висновок. Тому перший вираз більше другого, крапочка, доведено. Отже, ми з вами на таких простих прикладах починаємо засвоювати, яким чином доводяться нерівності. Продовжимо доводити нерівності. Будемо трішечки поскладнюватися. Доведіть ось таку нерівність. А на мінус 6 більше або дорівнює мінус 9. У нас вже є досвід. Давайте я буду писати в тому самому рядку. Все таки. Розглянемо різницю. Від лівої частини ми маємо акуратно відняти праву. Мінус мінус 9. Розкриємо дужки. І далі ми повинні побачити, ми повинні пригадати 7 клас і побачити, що перед нами квадрат першого числа, квадрат другого, а тут подвоєний добуток першого на друге. Тому це мінус 3 в квадраті. Ми з вами зробили підготовчу роботу. Ми знаємо, що квадрат вираз а мінус 3 і подібних більше або дорівнює 0 для всіх значень а. Ось з чого ми починали. Ось що ми отримали. Різниця більше або дорівнює 0, тому а на а мінус 6 більше або дорівнює мінус 9 доведено. Тобто ми з вами побачили ще один тип прикладів, коли нам так складається приклад, що результатом різниці є квадрат виразу. Для нашого наступного завдання ми можемо використати той лайфхак, який я вам показував в одному з попередніх завдань. Ми розглянемо різницю того виразу від того виразу, який більший за умовою. Нам автор підказує умову. Віднімемо менший. І коли ми так напишемо, то ми розставимо ці числа у потрібному порядку і скажемо, що це а-2b у квадраті. Ну, а-2b у квадраті більше або дорівнює 0 для всіх значень а і b. Зверніть, будь ласка, увагу, що ця моя нерівність вже містить дві змінні а і b. Нічого страшного, ми доводимо так само. Отже, ось наш початок, ось наш висновок. Тому наш вираз а квадрат плюс 4b квадрат більше або дорівнює 4аб, або ми можемо написати, що 4аб менше або дорівнює цього виразу і написати слова доведено. Зверніть, будь ласка, на це увагу. А далі ми подивимося на наше 11-те завдання. Доведіть нерівність. Х квадрат плюс 8х плюс 17 більше 0. Так ви можете сказати стоп. Ви ж нас вчили, що треба від лівої частини відняти праву. Якщо я зараз від лівої частини відніму 0, що я виграю? Звичайно, нічого. Звичайно, нічого. Тобто це нерівність, яку ми маємо доводити дещо іншим способом. І цей спосіб, яким я буду доводити, виявляється, як це не дивно. Ми бачили у 7 класі цей прийом. Ми трішечки бачили в 7, ми його трішечки повторили у 8, але ми його широко не використовували. Цей прийом, який називається виділення повного квадрату. Тобто ми вважаємо х квадрат квадратом першого числа. 8х я напишу 2 на х і на 4. І 4 буде квадратом другого. Квадрата другого в мене немає, я маю 4 в квадраті додати. Оскільки я 4 в квадраті додав, щоб нічого не змінилося, я маю 4 в квадраті відняти. Тобто це в мене буде повний квадрат х плюс 4 в квадраті. І ще в мене стоїть рідненьке плюс 17, який нікуди не дівається.
Отже, х плюс 4 в квадраті. Мінус 16 додати 17 плюс 1. Ну, ми знаємо такі вирази, якщо до квадрата додається додатнє число, то цей вираз буде більше нуля для всіх значень х. Отже, давайте з того, що ми починали, що ми отримали, можна написати як висновок. Отже, х квадрат плюс 8х плюс 17 більше нуля доведено. Ну, слово доведено – це як відповідь завершує нашу роботу для даного типу завдань. Доведіть отаку нерівність з двома змінними х і y. О, тут ви вже можете сказати, да, тут класно, тут ми можемо розглядати різницю лівої і правої частини. Ми можемо розкрити дужки, в принципі, а що ж робити потім? Що ж робити потім? А потім в нас вже є певний досвід, і ми вже сьогодні трішечки це повторювали. Ми маємо виділяти квадрати. Мінус 6х плюс 9 плюс y квадрат мінус 6y плюс 9. Тобто я 18 розщепив на 2 дев'ятки, утворив 2 квадрати. Сума цих двох квадратів, на відміну від одного з попередніх завдань, якраз може дорівнювати нулеві, коли х дорівнює 3, y дорівнює 3. Для всіх інших випадків ця сума більше нуля. Отже, у нас на висновку цей вираз більше або дорівнює нуля. Ось з чого ми починали, ось що ми отримали. Робимо висновок. Тому наш перший вираз більше або дорівнює другого виразу. Ну, для того, щоб все було красиво, треба написати слово доведено, що я і зробив. Далі ми з вами розглянемо ще один тип завдань. Такі нерівності називаються умовні. Доведіть, що х третьому мінус 4х квадрат плюс х мінус 4 більше або дорівнює 0, якщо х більше або дорівнює 4. Тобто ми доводимо цю нерівність при умові, що х більше або дорівнює 4. Ну, раз автор так склав, значить колись наступить момент, коли ми цю умову повинні будемо використати. Давайте випишемо нашу ліву частину. Ну, права просто 0, що її виписувати. Ми випишемо нашу ліву частину і спробуємо здогадатися, як це можна перетворити. Оскільки в нас 4 доданки, нічого іншого, крім спробувати способом групування розкласти на множники, на думку не приходить. Отже, ми згрупуємо перші два доданки, винесемо за дужки х квадрат. В дужках буде х мінус 4. Згрупуємо наші третій та четвертий. Можемо їх, щоб було красивіше, записати в дужках, щоб ви побачили, а попереду поставити одиницю. Тобто ми використовуємо спосіб групування, розкладання на множники, добре нам відомий з 7 класу. Ми отримали спільний доданок, спільний множник х-4, ми його виносимо за дужки. В дужках х квадрат плюс 1. Ну, на цьому перетворення закінчилося, треба аналізувати. Давайте аналізувати. Х квадрат плюс 1 більше 0 для всіх значень х. Ну, в тому числі для х більше або дорівнює 4. Тут просто більше для всіх значень х. І давайте напишу в тому числі для х більше або дорівнює 4. А от наш вираз х-4, якби не було умови, що х більше або дорівнює 4, то цей вираз міг би бути додатнім, нулем і від'ємним. А х більше або дорівнює 4. Якщо х дорівнює 4, то цей вираз дорівнює 0. Якщо х більше 4, цей вираз додатній. Отже, значення цього виразу більше або дорівнює 0 для всіх значень х більше або дорівнює 4. Отже, в нас добуток додатнього числа і другого числа, яке або додатнє, або 0. Такий добуток є числом додатнім або нулем. Ну, все, ми з вами практично довели. Залишається зробити висновок. Тому
х третьому мінус 4х квадрат плюс х мінус 4 більше або дорівнює 0 доведено. Ну, маленький знак оклику, запам'ятайте, будь ласка, умовних нерівностей не так багато. І в моєму підручнику, в підручниках інших авторів, але вони є. Для кожного від'ємного значення t, тобто для t менше 0, доведіть ось таку нерівність. Ми візьмемо нашу ліву частину цієї умовної нерівності. Я думаю, що ви здогадаєтеся, що робити. Винесемо t за дужки. І в дужках отримаємо повний квадрат виразу. t плюс 5 в квадраті. Ну, давайте аналізувати. t менше 0 за умовою. Наш перший множник. t плюс 5 в квадраті. Отут треба бути уважним. Чому? Тому що будь-який квадрат більше або дорівнює 0. Але виникає питання, а чи може цей квадрат дорівнювати 0? Відповідь може. Він буде дорівнювати 0, проте дорівнює мінус 5. Давайте пофантазуємо. Якби в мене, оця моя чорнетка, давайте отут, я буду фантазувати. Якби була умова t більше 0, ну, наприклад, то я б для цього квадрата зробив оцінку більше 0. Він би дорівнювати 0 не міг. А оскільки t від'ємне, в тому числі може дорівнювати мінус 5, то цей квадрат може дорівнювати 0. Ось наші висновки. Ми маємо аналізувати добуток t на t плюс 5 в квадраті. Тобто у нас від'ємне число або множиться на додатнє, або множиться на 0. Якщо від'ємне число множиться на додатнє, це буде від'ємне число. Якщо від'ємне число множиться на 0, це буде 0. Отже, цей добуток менше або дорівнює 0 для t менше 0. І таким чином ми можемо навіть і тут написати. Ми приходимо до думки, тому t в третьому плюс 10t квадрат плюс 25t менше або дорівнює 0 для t менше 0 доведено. Ще одна умовна нерівність. І ми в цьому блоці ще розглянемо ось таку цікаву задачу, аналогічна є у підручнику, задача високого рівня. До кожного з чисел 4, 5, 6, 7 додали одне і те саме число. Порівняйте добуток крайніх членів отриманої послідовності чисел з добутком середніх її членів. Ну, давайте напишемо ту послідовність, яку ми отримали. До кожного числа додали х. 4 плюс х, 5 плюс х, 6 плюс х і 7 плюс х. Ми розглядаємо добуток крайніх чисел, добуток середніх чисел і задаємо собі питання, яке з них більше, яке менше. Ну, ми не знаємо відповідь на це питання. Тут же підказки нема, тут же не довести, а дати відповідь на питання. Ну, давайте зразу знак оклику поставлю цьому номеру. Раз ми не знаємо відповідь на питання, хочемо дослідити. То давайте досліджуємо різницю. Пам'ятаєте, ми досліджували різницю, це був номер з коренями, да? Це який? 5-й номер був нашого уроку. Ми ж не знали, яке більше, яке менше. Ми досліджуємо різницю. Давайте. Розкриємо дужки. 28 плюс 4х плюс 7х плюс х квадрат мінус 30 плюс 5х плюс 6х плюс х квадрат. Це буде 28 плюс 11х плюс х квадрат мінус 30 мінус 11х мінус х квадрат. Це буде мінус 2. Отже, ми бачимо, що який би не був х, який би не був, а ця різниця дорівнює мінус 2. Тому значення нашого першого виразу для всіх іксів менше, ніж значення другого. І коли нас просять порівняйте, то я напишу так відповідь. Добуток крайніх можна скопіювати, ну не буду, добре. Добуток крайніх членів послідовності менше добутка середніх.
Ось така досить оригінальна задача. Останній раз сьогодні зазирнемо на сторінки нашого підручника. Останній пункт параграфа називається «Нерівність коши для середнього арифметичного та середнього геометричного». Нагадаємо, що число а плюс b, що ділиться на 2, називають середнім арифметичним чисел а і b. Для невід'ємних чисел а і b число коріння за b називають їх середнім геометричним. Приклад 5 нашого підручника просять довести, що середнє арифметичне двох невід'ємних чисел а і b не менше від їх середнього геометричного. Тобто а плюс b на 2 більше або дорівнює коріння за b, да, більше або дорівнює 0, b більше або дорівнює. Ви бачите на ваших екранах просте доведення цього факту. Ви можете на це просте доведення подивитися. А ми з вами можемо зразу приступити до, скажімо так, застосування цієї нерівності. Ну, я хочу сказати, що ця нерівність має багато застосувань, ну, наприклад, при розв'язуванні деяких видів рівнянь. Ми сьогодні з вами тільки подивимося трішечки для доведення нерівності. Отже, доведіть, що значення ось такого виразу більше або дорівнює 6, якщо а мінус b числа одного знаку. Якщо а мінус b числа одного знаку, тобто або обидва додатні, або обидва від'ємні. Наші числа 18а на 5b є числом додатнім, і 5b на 2а є числом додатнім, оскільки а і b числа одного знаку. Для цих двох додатніх чисел я можу застосувати нерівність коши, тобто їхня сума, що ділиться на 2, тобто середня арифметична, більше або дорівнює кореню з їхнього добутку. Тільки я тут а не написав. І коли ми з вами той вираз, який стоїть під знаком кореня, спростимо, я його тут можу як на чорнеці показати. Давайте я його покажу, щоб було трішечки швидше. Коли ми спростимо цей вираз, скорочуємо на а, і залишається корінь з 9. Корінь з 9 – це 3. Тобто ми приходимо до висновку, що середнє арифметичне цих чисел більше або дорівнює 3. Ми на 2 помножимо. Ну, ми в одному з наступних параграфів подивимося, що це можна робити. Ліву і праву частину нерівності множити на 2. Ну, я думаю, що для додатніх чисел ми могли і нерівність, до речі кажучи, нерівність коши можна і так записати також. Це не заборонено абсолютно, просто тоді не буде середнього арифметичного, середнього геометричного. Ну все, ми з вами доведено. Отже, це одна з можливостей. Але це не єдина можливість довести цю нерівність. Я поставлю це перший спосіб. І все-таки мені дуже хочеться, щоб мої учні знали і другий спосіб також. Другий спосіб доведення, ну, як кажуть математики, в лоб, да? Але це теж треба правильно зробити. Давайте я це покажу. Отже, ми можемо зробити так, як ми з вами вже сьогодні багато разів діяли. Ми можемо розглянути різницю лівої і правої частини. Коли ми розглянемо різницю лівої і правої частини, зведемо до спільного знаменника, то ми отримаємо наступну ситуацію. Буде 10аб. Тут у нас буде 36а квадрат плюс 25b квадрат мінус 60аб. Розставимо так, як нам зручно. Тобто ось у нас квадрат першого виразу. Тут у нас буде квадрат другого виразу, а тут буде подвоєний добуток першого на друге. Це дорівнює 6а мінус 5b в квадраті поділити на 10аб. Прийшов час згадати, що числа а і b – число одного знаку. Раз так, то їхній добуток – число додатнє. Тому чисельником нашого останнього дробу є число невід'ємне, тобто додатнє або 0. Знаменником є число додатнє. Тому цей дріб більше або дорівнює 0, і нам залишається написати тоді цей вираз
більше або дорівнює 6 для чисел А і Б одного знаку доведено. Ось такі два способи. Два способи знати краще, ніж одного. І для того, щоб наш урок вже зовсім закінчився, нам треба подивитися на наше домашнє завдання. Перша його частина на ваших екранах. Ось його друга частина нашого домашнього завдання. Ось таким був наш перший параграф 9 класу алгебру. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Підписуйтесь на мій канал. Хто чогось не повторив по 7-8 класах, повторіть, будь ласка. І давайте рухатися до нашого випуску з 9 класу, вступу в академічний ліцей, або просто вступу у 10 клас. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. До побачення.